створено товариство «Сокіл», засновником якого став громадський діяч Кирило Лукасевич. На початок 1914 року в товаристві налічувалося 60 осіб. З 1914 по 1919 рік 16 молодих січових стрільців загинули в боях за волю України.
організатором був Зиновій Клеван. Першими членами організації були Баранник Петро, Довгань Петро, Кобильник Петро, Шушковий Максим, який згодом керував організацією. Бійці УПА боролися до останньої краплі крові, до останнього подиху, але не зрадили ні себе, ні своєї батьківщини.